програми Кусаноми до 90 тисяч доларів на кожен проєкт. Буде йти мова в цьому відео. Хто, на що та як може отримати це безповоротне фінансування? Я дам відповіді обов'язково на усі ці питання і ще на багато інших у цьому відео. Отже, воно буде корисним як для представників освітньої та медичної галузі України, так і для представників неприбуткового сектору. Отже, якщо вас цікавить тема залучення безповоротних грантових ресурсів в рамках програми Кусаноми, я вам рекомендую дуже уважно додивитися це відео до кінця, адже дам роз'яснення повністю по цій програмі, як скористатися грантовими можливостями. Я Мар'яна Кобеля, експертка в сфері залучення грантових ресурсів і авторка цього YouTube-каналу. Кажу привіт усім постійним нашим глядачам, ну а тим, хто доєднався до нас лише вперше, кажу you are welcome, тобто ласкаво просимо. Ви знаходитеся на єдиному в Україні спеціалізованому YouTube-каналі «Час змін» називається, на тему грантів, на тему грантових можливостей і грантових конкурсів. Отже, якщо ви хочете залучати грантові кошти, безповоротні кошти на свої проєкти, я вам просто рекомендую підписатися на цей канал, щоб не пропускати корисні відеорекомендації на тему, як отримати грантове фінансування. До речі, на цьому YouTube-каналі я ще даю цілий ряд відеооглядів, регулярно роблю на тему гранти для бізнесу, гранти для медицини, гранти для освітян і так далі, і так далі. Тому буде корисно, обіцяю. Підписуйтеся. Ну, а ми переходимо безпосередньо до нашої теми. Поки я вмикаю презентацію, попрошу вас поставити лайк під відео. Це лайк – сигнал мені, що вам корисний такий контент, що вам потрібен такий контент і щоб я продовжувала готувати для вас ось такі корисні відеоогляди і відеоінструкції. Отже, ви ставите лайк, це мене направду мотивує, а я переходжу до нашої основної теми. Отже, гранти програми Кусаноми для проєктів у сфері охорони здоров'я, освіти, спорту, соціального благополуччя, забезпечення збереження середовища та культури. Зараз ви дізнаєтеся, що таке програма Кусаноми, кому надаються гранти в рамках програми Кусаноми, скільки коштів можна отримати на один проєкт в рамках програми Кусаноми, на які конкретно потреби можна використати ці грантові безповоротні кошти, хто має високі шанси отримати грант від програми Кусаноми, як подати заявку на участь у конкурсі, ну і перелік обов'язкових умов від грантодавця для отримання грантового фінансування. Отже, програма Кусаноми. Це програма фінансової допомоги уряду Японії, яка сприяє проєктам розвитку громад в Україні. І в Україні ця програма працює з 2002 року. Впродовж цього тривалого періоду було підтримано кілька сотень хороших проєктів, хороших ініціатив в освітній галузі, в медичній галузі і так далі. Зараз я вам продемонструю декілька успішних прикладів залучення грантового фінансування від програми Кусаноми в освітній і медичній галузі. Я завжди вважаю, що найкрасномовніше говорять приклади, правда ж? Тому давайте розбиратися, хто на що і скільки вже отримав. Отже, зараз ви бачите на світлині представника посольства Японії, який презентує в Україні проєкт. А саме в Білозірському районі дві громади, дві школи громад отримали грантове фінансування на заміну вікон. Понад 83 тисячі доларів – заміна вікон та дверей. В результаті цього проєкту було покращено навчальний процес в цих школах на 4 градуси, збільшена температура повітря всередині в школах. Якщо ви є представником освітньої галузі, ви ж розумієте, наскільки це важливо, правда ж? Навіть на 1 градус вже відчутно для учнів, для дітей. Далі, село Петровірівка на Одещині. Навчальний заклад виграв грант посольства Японії за програмою Кусаноми на суму 1 мільйон 500 тисяч гривень. На ці кошти відремонтовано дах і фасад, замінено вікна. Також надійшло сучасне обладнання для кабінетів фізики, хімії та біології. Ось такий приклад. Ще Михайло-Коцюбинська громада виграла грант на втілення проєкту покращення санітарних умов у приміщенні гімназії, а саме проведення капітального ремонту санвузлів, систем водопостачання та водовідведення.
Далі, дитячий садочок в Нововоронцовській громаді. Грант на реалізацію проєкту покращення навчального середовища в дитячому садочку на загальну суму 620 тисяч гривень. У межах проєкту профінансовано роботу з реконструкції системи опалення та встановлення двох нових твердопаливних котлів у закладі. Зараз ви на світлині бачите представника посольства Японії, який презентує цей проєкт. Наступний слайд демонструє хороші приклади в медичній галузі, де лікарня залучала грантове фінансування програми Кусаноне на придбання певного обладнання. До прикладу, Жовківська центральна районна лікарня Львівської області отримала сучасний відеогастроскоп та гастроскоп такий, то виробництва Японії на загальну суму 2 мільйони 418 тисяч гривень. Первомайська центральна міська багатопрофільна лікарня отримала нову реанімаційну апаратуру для служби допомоги під час пологів, а також апаратуру для виходжування немовлят з недостатньою масою тіла. У Баранівській громаді у лікарні з'явився сучасний УЗД-апарат експертного класу, що надає змогу впроваджувати у практику високоефективні технології ультразвукової діагностики. Вартість такого проєкту 1 мільйон 606 тисяч гривень. У 2020 році був реалізований проєкт. Наступний слайд демонструє приклади успішні з минулого року. На світлині бачимо зустріч представників посольства і 5 представників медичної галузі, які отримали перемогу в грантовому конкурсі. І виграли грант на придбання обладнання для лікарень. До речі, до реалізації одного з проєктів, а саме Конотопської центральної лікарні Сумської області, наш центр розвитку «Час змін», я безпосередньо трішечки долучилася, скажу навіть як. Представниця цієї громади, яка писала грантову заявку на участь у цьому конкурсі, навчалася на нашому онлайн-курсі з написання грантових проєктів «Час змін». І на домашні завдання вона виконувала, тобто писала свою грантову заявку, яку потім згодом надіслала на участь у грантовому конкурсі на програму Кусаноне. Я безпосередньо неодноразово перевіряла цю заявку. Я навіть пам'ятаю, в мене вона зараз як перед очима. І наскільки ж була я рада тому факту, що прийшла позитивна відповідь цій нашій слухачці школи з написання грантових проєктів «Час змін», і вона нам повідомила, що таки грантова програма Кусаноне підтримала її проєкт, який вона розробляла разом з нами під час навчання в школі з написання грантових проєктів «Час змін». За ці кошти лікарня отримала рентген-апарат. Я тішуся, мене це радує. Якщо вам подобаються такі приклади, і ви б також хотіли б долучитися до переможців в програмі Кусаноне, хочеться, да? Ставте лайк під відео, давайте надішлемо у Всесвіт таке бажання, да? Бажання перемоги у грантових конкурсах. Отже, продовжуємо далі. 90 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки можна отримати на реалізацію одного проєкту від програми Кусаноне. Програма Кусаноне надає підтримку проєктам розвитку місцевих громад, спрямованих на вирішення проблем, пов'язаних з базовими потребами життя, здоров'я та безпеки людини, покращення соціальних умов та забезпечення населення. Цю суму в 90 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки можна отримати абсолютно реально. Це реальний грант. І ті успішні кейси, які я щойно вам демонструвала на попередніх слайдах, цьому підтвердження. Це реальні кошти на спеціалізоване обладнання, лікарня, утеплення фасаду, ремонт даху у дитячих садочках, школах, заміна вікон і ремонт приміщення у школах, будівництво пандусів та встановлення ліфтів. Це далеко не вичерпний перелік тих можливостей, які дає програма Кусаноне. Отже, ви можете на конкурс програми Кусаноне надсилати будь-які ваші проєкти, які стосуються пріоритетів цієї програми. Це далеко не вичерпний перелік, який ви зараз бачите на цьому слайді.
Потенційними грантоотримувачами є комунальні лікарні, школи першого та другого ступенів і дитячі садочки. Особлива увага в рамках програми Кусанони приділяється таким проєктам: медична допомога, освіта, надання допомоги вразливим категоріям населення, соціальна підтримка і навколишнє середовище. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, який регіон, яку громаду ви представляєте, і ви є представником освітньої галузі чи медичної галузі, а можливо, ви є представником громадської організації чи благодійного фонду. Обов'язково в коментарях напишіть. Для мене ця інформація буде таким дороговказом, кого більше серед нашої аудиторії, для кого варто робити відеоогляди наступних актуальних грантових конкурсів. Гаразд? Пишіть, будь ласка, в коментарях. На слайді кілька прикладів, це далеко не повний список пріоритетних проєктів. Отже, ремонтні роботи у початкових школах, постачання медичного обладнання лікарня, створення безбар'єрного середовища, наприклад, будівництво пандусів та ліфтів. Це такий вам дороговказ, щоб ви розуміли, на які проєкти ви можете отримати грантове фінансування. Але я наголошую, що це далеко не вичерпний перелік. Ви можете пропонувати і інші проєкти за вашої потреби. Орієнтуйтеся також на ті приклади, які я вам продемонструвала на попередніх слайдах. Отже, йдемо далі. Гранти програми Кусанони. Грант надається після вивчення та оцінки кожної заявки на щорічній конкурсній основі. Отже, кожного року грантодавець програма Кусанони оголошує в Україні конкурсний відбір. Тобто заявники готують свої заявки і надсилають на участь у грантовому конкурсі. І перемогти мають шанс тільки ті заявки, які оформлені дуже-дуже грамотно. Тобто експерти ставлять бали, ті заявки, які отримують максимальну кількість балів за правильно розроблений, проєктну пропозицію, мають шанс отримати грантове фінансування. Правда ж, нас в школах цьому не вчать. В вищих навчальних закладах нас цьому не вчать. Гранти є. Гранти надаються на конкурсній основі за найкращі розроблені грантові пропозиції, грантові заявки, заявники мають шанс отримати безповоротні грантові кошти. Отже, я маю таку ідею, а ви мені зараз дасте знати, підтримуєте ви її чи не підтримуєте. Якщо це відео набере велику кількість лайків, я зрозумію, що для вас ця інформація є корисною, і я зовсім скоро підготую інструкцію по розробці, якісній розробці аплікаційної форми. Тобто ми візьмемо грантову заявку, я її скачаю на сайті програми Кусанони, і продемонструю, як сформувати кожен розділ грантової заявки таким чином, щоб експерти поставили високі бали за неї. Вам цікава така інформація? Отже, якщо цікаво, дайте мені знати лайками під відео. Якщо це відео набирає велику кількість балів, я розумію, вам це цікаво, вам корисно, і я готую. Ну і не забудьте підписатися на цей канал, тому що тільки для підписаних наших глядачів це відео одразу буде в сповіщеннях, і ви побачите, що ось воно є, можна передивитися і отримати хорошу інструкцію по підготовці якісної грантової заявки. Гаразд? Отже, ставите лайки, обов'язково підписуйтеся. Ми йдемо далі. Максимальна сума грантової допомоги для одного проєкту в цьому році становить до 90 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки по курсу гривні. Ця сума може бути використана, увага, лише на оплату вартості обладнання або робіт по проєкту без ПДВ, це собі зафіксуйте, та цю суму можна частково також використати на аудит проєкту. Будь-які інші витрати, пов'язані з реалізацією проєкту, те ж саме ПДВ, банківська комісія, супутні витрати, не можуть бути включені в кошторис проєкту. Тобто вони є, вони будуть, ці витрати, але вони повинні бути профінансовані іншим
альтернативним фінансуванням. Перевищувати бюджет і закладати дефіцит у бюджеті проєкту не дозволяється. Тобто неможливо збільшити цю суму коштів. Увага! Якщо так сталося, заявник заклав кошторис іншу суму, тобто яка перевищує допустимо, то цей проєкт автоматично вибуває з конкурсного відбору. Тобто проєкти, які перевищують бюджет, вибувають з конкурсу і не розглядаються. Великими літерами я вам вивела цю інформацію на слайді, щоб ви це зафіксували. Тому що зазвичай, коли заявник сідає писати, розробляти проєкт, закладає в кошторис ті чи інші витрати, і іноді так буває, що перевищують допустиму суму. А це може бути дуже негативним наслідком для вас як заявника. Наступні статті бюджету не можуть фінансуватися за рахунок гранту від програми Кусанони. Фіксуємо: заробітна плата, дорожні та повсякденні витрати, інші адміністративні поточні витрати організації реципієнта допомоги. Це не можна закладати в кошторис проєкту. Це фіксуйте собі, червоним виділено, що не можна. Як подати заяву? Для участі у конкурсі ми пам'ятаємо, що щорічно один раз на рік оголошує грантодавець конкурс. Отже, для участі у конкурсі на отримання гранту потрібно направити заповнену форму заявки українською мовою, не потрібно фантазувати японською, англійською мовою, так? Українською мовою, і всі необхідні супровідні документи надіслати разом із заявочкою до посольства Японії в Україні на адресу, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Звичайно, що коли ви починаєте заповнювати пакет документів, аплікаційну форму, вам ця адреса безумовно буде представлена грантодавцем в конкурсній документації. Але на цій презентації я вам її показую, тому що я презентую зараз для вас таку можливість, і не можемо обійтися без цієї інформації. Увага! При подачі заявки прохання представників програми враховувати наступне. Перше. Відбираючи проєкти для фінансування, уряд Японії віддає перевагу важливим та довгостроковим проєктам, спрямованим на вирішення проблем, пов'язаних з базовими нагальними потребами життя, здоров'я та безпеки людей у місцевих громадах. Найголовніше – переконати посольство в тому, що ваш проєкт безпосередньо впливає на вирішення таких проблем і призведе до покращення життя населення у вашій громаді. А також, що ваша установа здатна правильно керувати довгостроковими проєктами розвитку. Тобто, фіксуємо, проєкт повинен мати довгострокову перспективу. Довгострокова, до речі, це на декілька років вперед, 5, 7, а то й 10 років вперед. Ні в якому разі не розуміємо довгостроковість як декілька місяців. Гаразд, домовилися, тому що це буде помилкою. Друга. Як згадувалося вище, кошти програми Кусанони не можуть бути використано для виплати заробітної плати, оплати банківських комісій та покриття інших супутніх витрат, пов'язаних з реалізацією проєкту. Тому організації, заявнику потрібно довести, що вона має достатньо коштів для покриття таких витрат. Як продемонструвати? Фінансові документи представити, можливо, якась інша документація, якою ви можете продемонструвати, що ви можете покривати ці витрати своїми силами. Третє. Всі статті бюджету проєкту мають бути підтверджені комерційними пропозиціями. Розумієте, що таке комерційна пропозиція, так? Ви подаєте до певної фірми запит, мовляв, а скажіть, скільки у вас коштує таке-то, таке-то обладнання? І ця фірма дає вам офіційну відповідь на такому офіційному своєму документі з шапочкою офіційною, що таке-то обладнання за вашим запитом коштує стільки-то, стільки. Ось це є комерційна пропозиція. Тобто всі статті бюджету проєкту повинні бути підтверджені наявністю таких комерційних пропозицій. За певних умов, наприклад,
При кризових ситуаціях такі комерційні пропозиції не потребуються, да? Можна буде обійтися і без них. Але загальна практика співпраці з програмою Косононе говорить нам про те, що як мінімум трьох. До речі, три комерційні пропозиції вимагають і інші грантодавці. Ну, але про це в інших відео. Якщо ви будете підписаними на цей канал і будете дивитися мої рекомендації по іншим програмам, все це побачите. Тепер важливо розуміти про часові рамки, доколи можна подавати заявку і яка далі процедура. Отже, до 28 лютого приймаються заявки. Ви маєте можливість ще до 28 лютого підготувати свою проєктну пропозицію, вичитати її, вивіряти, перевірити з усіх боків, щоб вона була максимально правильно написана. То я обов'язково зроблю вже дуже скоро цілу інструкцію на тему, як підготувати кожен розділ грантової заявки якісно, щоб експерти поставили високий бал. Ну, ще маємо час, тому ставте лайк, а я подивлюся, цікаво вам це чи не цікаво. Отже, до 28 лютого подаємо заявки. Березень та квітень – це реєстрація заявок і повідомлення реєстраційних номерів заявника. Ви надсилаєте заявку, вам у відповідь надходить протягом березня-квітня реєстраційний номер вашої заявки. Травень-жовтень експерти розглядають заявки, вичитують з усіх боків, співставляють, чи правильно оформили ви кожен розділ грантової заявки, чи ви зберегли вертикальну та горизонтальну логіку проєкту, чи взагалі ваша пропозиція життєздатна, чи має вона довгострокову перспективу і так далі, і так далі. Тобто, чи пропонуєте ви підтримати грантовими коштами хороший проєкт для вашої громади. І чи правильно ви описали це в грантовій заявці, от, власне, це розглядають експерти під час експертного відбору. Травень та жовтень. Листопад. Повідомлення результатів розгляду. Тобто, продовж листопада, якщо ви подаєте заявочку зараз до 28 лютого, ви маєте можливість отримати повідомлення. Вітаємо, ваша заявка перемогла, або на кшталт ваш проєкт рекомендований до підписання грантової угоди, тобто перемогу. Та, ви можете отримати вже в листопаді таке повідомлення. Січень та березень. Підписання грантових угод з переможцями грантового конкурсу. Як ви знаєте, в Україні переможець буде не один, а декілька проєктів, тому цілком ймовірно, що саме ви можете отримати це фінансування і вам не пізніше 31 березня таки виділять грантові безповоротні кошти на реалізацію ваших проєктів. Далі ви матимете 12 місяців на реалізацію цього проєкту, тобто виконання робіт, закупівлю обладнання, ну і, звичайно, що звітування перед посольством. Далі, зафіксуйте собі цю інформацію. Впродовж 5 років по завершенню звітування, так, у вас буде період, протягом якого грантодавець, програма Косононе, буде пристально спостерігати за тим, як ви реалізовуєте далі свою діяльність, використовуючи те чи інше обладнання, там, що ви там закупили на грантові кошти. Це буде впродовж 5 років моніторинг вашого проєкту представниками посольства. Далі. Коли ви будете читати конкурсну документацію, ви можете, якщо вперше з цим стикаєтеся, трішечки заплутатися в термінології. Я зараз хочу вам дещо роз'яснити. Буде такий термін, як партнерська організація, і буде термін кінцевий бенефіціар. Давайте розбиратися. Якщо ви є представником, до прикладу, освітньої галузі чи медичної галузі, і ви надумали, от нам в школу або нам в лікарню потрібно таке-то обладнання, таке-то в такій-то кількості і так далі, от ми зараз подамо грантову заявку на програму Косононе. Ура, є програма Косононе. Я вам скажу, що так, ви є кінцевим бенефіціаром, вам буде у разі виграшу виділено кошти на реалізацію цього проєкту, на закупівлю того, що вам потрібно. Але заявником на участь у грантовому конкурсі повинна бути партнерська організація. Це може бути громадська організація чи благодійний фонд. До речі, ви
тих успішних кейсах, які я вам продемонструвала трішечки раніше, була інформація саме про те, що лікарня у партнерстві з партнерською організацією, да, отримала грантове фінансування програми Косанони. Школа у партнерстві з отримала грантове фінансування. Тому завжди пам'ятаємо, партнерська організація – це обов'язкова умова участі у грантовому конкурсі. Бенефіціар – це безпосередньо лікарня чи школа, дитячий садочок, які отримують цей бенефіт від участі у грантовому конкурсі. Процес відбору та реалізації проєктів. Це цікаво, правда ж? Отже, поїхали. Перше – вивчення проєкту. Після того, як заявка надсилається до посольства, її вивчають експерти. І я вам вже наголошувала на тому, що грантова заявка вивчається на предмет правильності заповнення, технічні вимоги дотримані, критерії прийнятності, ну і особлива увага приділяється меті проєкту, його відповідності принципам базової потреби та соціально-економічному впливу. На цих засадах вибираються проєкти, які потенційно придатні для отримання гранту. Це все ви описуєте в аплікаційній формі. Пам'ятаєте, що грантову заявку потрібно заповнити максимально, надавши інформацію по всім показникам, продемонструвавши чітко мету проєкту, завдання проєкту, дотриматися горизонтальної, вертикальної логіки проєкту, щоб ваші результати були привабливими для грантодавця, щоб, направду, ефект від проєкту був відчутний в тій інформації, яку ви заповнюєте. От поставити лайк під відео, я зрозумію по кількості лайків, що вам таки потрібна інструкція. Гаразд, не забувайте, що я маю таку ідею підготувати вам інструкцію, як заповнювати кожен розділ грантової заявки. Ну, але це тільки для в тому випадку, якщо набере це відео велику кількість лайків, ну і ви підпишетеся, щоб не пропустити цю інструкцію. Друге. Онлайн співбесіда та або відвідування місця розташування. Співробітники посольства можуть провести з заявниками онлайн співбесіду для обговорення деталей заявки, а також можливо витребувати ще якусь додаткову інформацію. Ну або відвідати місце, де безпосередньо буде реалізовуватися проєкт. Школа, лікарня, дитячий садочок і так далі. Третє. Повідомлення про результати розгляду проєкту. Тобто експерти оцінили вашу заявку, представники посольства з вами поспілкувалися або відвідали ваш заклад. Ну і тоді ви можете отримати повідомлення в листопаді про те, що ура, ви перемогли, потішитися, так? І будете мати вже офіційну відповідь на адресу електронної пошти, яку ви вказали в заявці. Далі підписання грантової угоди. Грантову угоду підписують посольство Японії в Україні та партнерська організація. Знову ж таки, бачите, партнерська організація, не кінцевий бенефіціар проєкту. Грантова угода містить назву, мету та опис проєкту, назву партнерської організації, назву кінцевого реципієнта, тобто бенефіціара, той, хто отримує цю допомогу, ну і пункт про цільове використання коштів, а також точно визначену суму коштів, що надаватиметься в рамках грантового проєкту. Звідки ця інформація береться в грантовій угоді? Звичайно, що з заявки, яку надсилає організація на участь у грантовому конкурсі. Тому ця інформація дуже важливою не тільки для експертів, які оцінюватимуть вашу заявку, але й для того, щоб вона матеріалізувалася в грантовій угоді, саме так, як ви цього очікуєте. Далі переказ грантових коштів. Грантові кошти буде переховано після підписання грантової угоди на рахунок партнерської організації. Фіксуємо знову партнерської, не реципієнта, не бенефіціара, а партнерської організації. Кошти перераховуються в гривні по курсу на день конвертації. Після перерахунку коштів передбачається своєчасний початок виконання проєкту згідно з погодженим графіком. До речі, графік є обов'язковим в аплікаційній формі. Виконання проєкту. Партнерська організація має заключити контракти на придбання товарів, послуг з відповідними постачальниками. Контракти ретельно вивчаються посольством Японії з метою перевірки припустимості цін
та бюджету. Грантові кошти мають бути використані належним чином та виключно для придбання товарів та послуг, необхідних для виконання затвердженого проєкту. Дозвіл на використання грантових коштів надається посольством виключно після надання партнерською організацією всіх документів, які підтверджують транзакцію. Тобто це договори з постачальниками, рахунки, акти виконаних робіт, акти приймання передачі і так далі. Сьоме – звітування. Як по кожному грантовому проєкту. Отримали кошти, реалізували, ну і час звітувати. Посольство Японії може вимагати від партнерської організації надавати проміжні звіти. Ну, проміжні – це раз в місяць, раз в квартал, і кінцевий звіт. Тобто є декілька проміжних і є кінцевий звіт. Після завершення проєкту обов'язковим є кінцевий звіт. А проміжні можуть бути, а можуть і не бути за вимогою грантодавця. Тепер увага, ще увага, ваша увага, тому що важлива інформація. Обов'язкові умови. Отримані кошти мають використовуватися виключно в рамках виконання проєкту. Не може витратити кошти на те, що вже було придбано, ну, принаймні, прозвітувати про це так. Або наперед, да? Лише на кошти використовуються на те, що заявлено в грантовій заявці в рамках виконання цього проєкту. Посольство Японії залишає за собою право призупинити надання допомоги або вимагати повернення певної суми вже наданої у випадку, якщо кошти будуть використовуватися для непередбачених проєктом цілей або без дозволу з боку посольства. Отже, грантові кошти, в принципі, як і у всіх проєктах і програмах, і у всіх грантодавців, повинні бути використані виключно на те, що ви заклали в грантовій заявці, на те, під чим ви підписалися в грантовій угоді, без ніякої ретроспективи, да? Виключно на те, що закладено в цьому проєкті. Ну і без дозволу посольства не можна також витрачати грантові кошти. Далі. Партнерській організації потрібно буде відкрити окремий банківський рахунок. Це така практика більшості грантодавців. Кошти потрапляють не на ваш звичний рахунок, яким ви користуєтеся, а ви йдете в банк після підписання грантової угоди і відкриваєте новий рахунок задля того, щоб на нього потрапляли грантові кошти, і ви з нього здійснювали усі розрахунки. Це окремий. В гривні рахунок для виконання саме цього проєкту. Незалежно від дати підписання грантової угоди, грантові кошти виділятимуться до 31 березня. Якщо партнерська організація та кінцевий бенефіціар вважають за необхідне удосконалити план проєкту, ну, тобто щось покращити, додати, то вони мають проконсультуватися, тобто погодити це з посольством. Обов'язково зробити це заздалегідь. Ну, а тепер ще раз увага на цьому слайді. Посольство отримує дуже багато заявок від заявників з України. Представники освітньої галузі, дитячі садочки, школи, представники медичної галузі, лікарні, скільки їх є в кожній громаді, багато. І про програму Кусаноне знають вже з 2002 року всі. Тому ж, ну, представники цієї галузі, тому що вона дуже активно підтримує освітню та медичну галузь в Україні. Звичайно, що хочеться скористатися цією можливістю. Кожного року багато заявок потрапляє на участь у грантовому конкурсі. Але ж грант не безрозмірний, так? І Кусаноне підтримує лише кращі проєкти, які найбільш придатні серед всіх інших. Пам'ятаєте, важливо розробити грантову заявку на високі бали, продемонструвати не лише вміння розробляти аплікаційну форму у відповідності до правил грантрайтингу, у відповідності до проєктного підходу, але й продемонструвати у цій всій аргументації придатність вашого проєкту. Я вам просто рекомендую, якщо ви плануєте до 28 лютого таки подати заявку і, розробивши її якісно, претендувати на перемогу, то я вам рекомендую, знову ж таки, поставити лайк під відео, якщо ви досі цього не зробили, тому що по кількості лайків, якщо їх багато, я зорієнтуюся, що вам потрібна
наша інструкція нашого центру розвитку «Час змін», як правильно підготувати проєкт на програму Кусаноне. Як вам я розповідала вже на початку нашої презентації, на щастя, ми маємо успішні кейси. Навіть в цьому році реалізовується проєкт в Конотопській центральній лікарні, де придбали рентген-кабінет. Це все профінансовано програмою Косаноне. А заявку писала моя слухачка нашого онлайн-курсу з написання грантових проєктів «Час змін». Я перевіряла, я вивіряла, поправляла, рекомендувала, що поправити, що допрацювати таким чином, щоб на виході після навчання ця слухачка мала якісно розроблену грантову заявку. Так і сталося. Її намір, помножений на нашу експертизу, дав такий результат. Поданий проєкт переміг у грантовому конкурсі. Тому я точно знаю, від чого залежить успіх. І якщо я побачу велику кількість лайків під цим відео, я обов'язково зроблю дуже скоро інструкцію. І ви по ній зможете так само пройтися і якісно розробити свою проєктну пропозицію. І до 28 лютого встигнути подати. Отже, потрібна інструкція, да? Якщо потрібна, швиденько ставимо лайк, ну і підписуємося на цей YouTube-канал, щоб не пропустити цю інструкцію, тому що тільки підписані глядачі нашого YouTube-каналу зможуть одразу побачити сповіщення про те, що вийшла інструкція, вийшла відеоінструкція, ви можете по ній пройтися, написати якісно свою грантову заявку. А на цьому в мене інформація по загальному огляду програми Кусаноне завершується. На слайді ви бачите, як нас знайти. Центр розвитку «Час змін» на Фейсбуці, так, сторіночка «Центр розвитку «Час змін». Заходьте, підписуйтеся. Ну і, звичайно, це YouTube-канал, на якому ви знаходитеся. Нагадаю, що це єдиний в Україні спеціалізований YouTube-канал на тему грантів, на тему грантових конкурсів, грантових можливостей. На ньому я розміщую відеоогляди актуальних грантових конкурсів для різних сфер і галузей. Є, до речі, окремий відеоогляд для освітян грантових конкурсів, є для медицини відеоогляд грантових конкурсів. Тому залишайтеся з нами, підписуйтеся на цей канал, щоб не пропускати. Ну і також мої абсолютно безоплатні кожний день консультації я розміщую на цьому YouTube-каналі на тему, як отримати грант. Отже, цікавитися темою залучення грантового фінансування? Підписуйтеся і користуйтеся цим безоплатним контентом абсолютно безлімітно. YouTube-канал «Час змін». Ну, а я Мар'яна Кобель, експертка у сфері залучення грантових ресурсів, авторка цього YouTube-каналу. Кажу вам на даний момент до зустрічі, але прощаємося ненадовго. Вже незабаром розміщу інструкцію, правда ж?